У студії з новинами ведучий Олександр Курта. Вітаю. У чотирьох закарпатців, аналізи яких відправляли у київську лабораторію, коронавірус не зафіксували. Інформацію підтвердив директор обласної інфекційної лікарні Михайло Поляк. За його словами, це були єдині пацієнти у медзакладі з підозрою на COVID-19. Нагадаю, вчора до медиків звернулися за екстреною медичною допомогою 421 людина з ознаками гострої респіраторної інфекції – 48. 28 хворих шпиталізували, у двох – гостра вірусна пневмонія. Також одну людину транспортували до приймальні інфекційки з респіраторною інфекцією. Ця особа контактувала з людиною, котра повернулася з країн, де зафіксовані випадки COVID-19. Загалом в Україні наразі лабораторно зафіксували 73 випадки зараження коронавірусом. Найбільше хворих у Києві – 29 випадків та Чернівецькій області – 25. По 5 випадків у Київській та Івано-Франківській областях, у Житомирській області, Дніпропетровській, Львівській – по 2 випадки, у Донецькій, Тернопільській та Черкаській – по 1 випадку. З усіх хворих 3 були летальними. Один пацієнт одужав та вже виписаний з лікарні. 112 ужгородців перебувають на самоізоляції. Про це сьогодні повідомила директорка Ужгородського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Козак. Усі вони підписали зобов'язання про самоізоляцію під час в'їзду в Україну. Деталі у сюжеті. З 17 березня через пункти пропуску Ужгород, Тиса та Малий Березний в Україну в'їхали 8852 громадян України, розповідає речниця Чопського прикордонного загону Ольга Трачук. Усі, хто в'їжджають в Україну, на кордоні підписують зобов'язання про самоізоляцію. У документі, зокрема, вказується місце проживання та контактні дані особи, яка перетнула кордон. Подорожуючі зобов'язані їх заповнити і підписати. Один примірник залишається у громадян, другий – на прикордонному контролі. Також усім подорожуючим видаються бланки інформованої згоди особи на проведення самоізоляції, в якій розписано порядок здійснення ізоляції, звернення до лікаря, а також відповідальності за порушення правил самоізоляції. Інформацію про осіб, які в'їхали в Україну, прикордонники передають органам місцевого самоврядування. З людьми, що підписали зобов'язання про самоізоляцію, працюють сімейні лікарі, каже директорка Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Козак. Лікар дзвонить з амбулаторії, яка найближче знаходиться до місця проживання даного мешканця, розказує, питає про стан здоров'я, розказує дії, які має в самоізоляції робити пацієнт. Тобто кожного дня зв'язується по телефону, навіть якщо пацієнт говорить, що все в порядку, а лікар відчуває, що є якісь симптоми респіраторного захворювання, тоді знову ж випитується і йде до того пацієнта додому. Як дотримуються громадяни самоізоляції, перевіряють правоохоронці, розповідає речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. Постійно здійснюється патрулювання робочими групами, також, звичайно, у нас є список осіб, які повернулися із-за кордону і повинні дотримуватися самоізоляції, їх контролюється, відвідується, тобто вони перебувають у нас на постійному цілодобовому контролі. Якщо особа порушить самоізоляцію, і цим самим вона вже була заражена цим небезпечним вірусом і заразить інших, то тут вже буде йти мова про кримінальну відповідальність. За словами Ганни Дан, покарання – від 5 до 8 років позбавлення волі. Андрій Андрусяк, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Ужгородські швачки під час карантину шиють захисні марлеві маски на зав'язках. Про це розповіла директорка Ужгородської швейної фабрики Мирослава Каламуняк. Для кого маски виготовляють – дивіться далі у сюжеті. На Ужгородській швейній фабриці працюють 3 цехи по 10 людей. Швачки працюватимуть позмінно, говорить директорка швейної фабрики Мирослава Каламуняк. Понад 25 років на фабриці працює Марія Килюлич. За її словами, на пошиття однієї маски витрачає 2 хвилини. Одна швея може за день пошити 600-700 масок. І ми шиємо це з задоволенням для того, щоб забезпечити людей, щоб більше захистилося людей від цього грипу. Шиємо по декілька штучок, потім обробляємо антисептиком руки, щоб було так, як має бути. Швачка Оксана розповідає, за яким принципом шиють маски.
Зараз на швейному підприємстві пошиваємо маски, у нас різні моделі є. Саме практичніше рахую, що це з марлі маска, тому що вона багаторазового пристосування. Плюс до того, що ми пошиваємо так, що 4 слої, до прикладу, але між ними є карманчик. Зараз важливо, щоб захиститися від вірусу, рекомендують вложити прослойку ще ватки, змоченої спіртом. Директорка Ужгородської швейної фабрики Мирослава Каламуняк розповідає, кому наразі передаватимуть захисні маски. А поки що це виключно на організації. Я навіть не думала, що у нас так багато різних організацій. Але ви розумієте, що водіям треба, там дорожникам треба, ті, що сьогодні продовжують працювати, і їм усім потрібні маски. Тому поки що ми виключно на їхнє замовлення і працюємо. Розійдеться цей ажіотаж, то щось з'явиться в аптеках. Людина, яка не може під час карантину залишитися вдома, повинна дотримуватися правил захисту, каже лікарка-вірусолог Наталія Потокій. Щодо вибору маски в наших умовах, яка є, таку беремо. Тому що доступу і закупити маски, ну ви самі бачите, в аптечних мережах їх немає. Щодо основних засобів захисту, це елементарні гігієнічні заходи. Це миття, часте миття рук з милом, теплою водою. Тому що знаємо, що вірус має оболонку, яка містить ліпопротеїди, а це жири. Знаючи, що жири розщеплюються милами, тепла вода, то відповідно ці засоби є найбільш надійними. За словами Наталії Потокій, маску потрібно змінювати кожні 2 години, а рукавиці – кожні 4. Діана Фоско, Андрій Лісим, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Такими були новини на цей час. Наступний випуск дивіться о 19:00.